Рятувальники і комунальники попереджають про складні погодні умови і нагадують про обережність на дорогах, про ситуацію на автошляхах області. Далі. З 4 до 11 січня впродовж тривалої негоди підрозділи Головного управління Служби з надзвичайних ситуацій в області вивільнили 316 одиниць техніки, у тому числі 8 карет швидкої допомоги, 75 вантажівок, 8 пасажирських автобусів, 2 маршрутних таксі, в яких перебувало близько 700 осіб. Енерго, газо, водопостачання працюють в звичному режимі. Відключень, пов'язаних із погіршенням погодних умов, не зафіксовано, повідомляють рятувальники. Втім, прогнози не радують. Після дощів і тимчасового потепління в Запоріжжі очікується мінусова температура і ожеледь. Погода стається складною. Іде дощ, прогноз на завтрашній день ночі – небольшой сніг, днем – гололед, температура понизиться до мінус 2 Минус 5 градусов, ночью также минус. Можно представить, что ситуация на дорогах, тротуарах в городе будет довольно проблематичной. Поэтому коммунальные предприятия, повторюсь, работают в круглосуточном режиме, делают все возможное для того, чтобы обеспечить проезжаемость и безопасность наших горожан. Может быть, что-то не так получается, но я уверяю вас, что делают все возможное. Служба автодоріг області повідомляла про те, що зранку було знято обмеження та відновлено рух на шляхах загального користування державного значення. Траса Т-08-19 на ділянці від Більмака до шосе М-14 і на шляху Одеса-Мелітополь-Новоазовськ на ділянці від села Осипенко до межі із Донецькою областю. Також нагадують, що в області облаштовано 56 пунктів відстою на 9 найбільших автодорогах. Зі списком можна ознайомитися на сайтах облдержадміністрації і облавтодора.